зміна уповільненої дії під назвою верба. На рано чи пізно упаде та галяка на цей об'єкт воєнкомат. Ну, ясна річ, провалить дах. І що там далі буде, невідомо. Але те, що вона добре грохне, це сумнівів немає. Ну і хто має це попередити? Тут же ж купа начальства ходить, все районне начальство. І СБУ, і воєнкомат. А воно таке грохне. І сила удару буде колосальна. Стіну завалить точно.